Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося модельку від нашого автоперону, вантажівку КРАЗ-251. Роки випуску 1979-81. Такі ось коробочці. Він запакований. Позаду на коробці фотографії машин, які ще модельки, яких випускаються. Ця моделька випущена вже давніше. Вона ще, можна сказати, з ранніх випусків нашого автоперону, тому що теперішні нові модельки вже трохи гіршої якості. Це ще досить непогано, краще зроблено, мені подобається більше ті ранні випуски. Зараз ми подивимося її ближче. Так, 251 КРАЗ. Це дослідний 14-тонний самоскид з колісною формулою 6х4. Його маса 11,5 тонн, максимальна швидкість 75 км на годину. Він прийшов на заміну КРАЗу 256-му Б, серійно не випускався, але став він основою для 16-тонного самоскида КРАЗ-6510, який почали випускати на початку 90-х років. Ось така машинка, цікава, досить гарно зроблена. Значить, фари окремими детальками, підфарники вилиті разом з крильми. Бачите, чому ось різниця, перші випуски ранні. Тут підфарники гарно профарбовані, видно розділена границя, кордон між помаранчевим і білим кольором, гарно вони профарбовані. А в цих нових там просто така плямка срібна і все. Так само тут дзеркала окремими детальками, щітки лобового скла. Ось салон сірого кольору в нього. Кермо чорно і панель приладів чорного кольору. І видно профарбовані там прилади різні. Досить гарно зроблено. Карта дверей видно. Також там профарбовано, ручечки видно, профарбовані. Досить гарно зроблений. Такий яскравий колір, червоний, цікаво так. Всі вікна і передні, і в дверях профарбовані. Тут ущільнювачі чорним, ущільнювачі скла. Ручечки профарбовані срібним кольором. Ось. За кабіною тут запасне колесо та вогнегасник на кабіні. Ось з цього боку тут ящик для інструменту та бак. Тут бак і тут в нього бак. Два баки є. Один менший, один більший. Ось, досить гарно зроблений. Знизу також гарно пророблений. Глушник профарбований срібним кольором. Гарно видно мости, повітряні гальмівні камери. Кардани всі йдуть на задні міздики. Йдуть роздатна коробка. Імітація картера двигуна, ресори. Ну, гарно досить зроблений. Ось тут на кузові знизу є напис КРАЗ-251, роки випуску машини, масштаб 1 до 43. Тут логотип наш автопром. Ось. Ззаду стопи в нього також
пластмасові, просто профарбовані фарбою червоною. Ну, досить гарна моделька. Цікава така. Давайте ближче глянемо. У нас була вантажівка КРАЗ 251 від виробника «Наш Автопром». До зустрічі!